А я тут трошечки в афігі. Чому? Я ніяк не можу зрозуміти, звідки взялася ця дурь залишати за пінопластом повітряний прошарок і розповідати про це для того, щоб відводити вологу. Я ніяк не можу зрозуміти, де взялася така кількість людей, котра геть не думає головою, геть не знає, що такі фізичні процеси. І тут я потрапляю на унікальне відео, виявляється. Мій дружбан Кирюха записав це відео в 21-му році, 103 тисячі лайків, мільйони там переглядів, мабуть, 2 тисячі коментарів, і це відео просто наповнено перлами. Людина піджигає звичайний пінопласт, розповідає про те, що є на сьогоднішній день пінопласти самозатухаючий, і при цьому дивиться, він же дме на нього, щоб затушити дим. Бачите, як іде? В сторону. Ну явно ж задув. Явно ж задув. Так от саме затухаючий пінопласт повинен затухати, горіти не більше 4 секунд. І коли він тухне, дим має отаку форму, нестабільну. Ну, підпалить, подивиться. Ну, це ж явно задув. Далі несе таку ахінею, що треба залишати зазор для того, щоб відводити вологу. Тобто залишити оцей зазор. І типу волога, котрий виходить з внутрішньої сторони, да, вона буде йти і виходити. І для цього треба не дошпакльовувати до краю. Ну то давайте ми з вами відкриємо, наприклад, якусь технологічну карту. Ну ось, першу попавшися, да, от технологічна карта. Ми заходимо і бачимо. Утеплення пінопластом. Двоєчка. Що це таке двоєчка? Цокольний профіль. Мінеральна вата, двоєчка, цокольний профіль. Що таке у нас цокольний профіль? Давайте з вами подивимось. Виявляється, це алюмінієвий профіль з перфорацією для відводу конденсату, якщо він там з'являється в мінеральній ваті, або він глухий, якщо у нас з вами пінопласт. Але це суцільний метал, котрий захищає від грузинів, щоб вони не залізли в цей фасад. Якщо ви не ставите профіль, бо він тріщить за температурного розширення, то тоді вам треба або сіточка, або інші варіанти, про котрі я розповідаю на своїх вебінарах. Але ж подивіться, як наноситься клеєва суміш. У нас є з вами лише три варіанти, в залежності від того, яка товщина нерівності. Газоблок, він рівний. Тобто, це перший варіант. Клеїться під гребенку. Які ляпухи? Газоблок рівний, він до 10 мм використовується гребенка, не ляпухи, гребенка. Ну навіть якщо ви використовуєте полоски там при 20-25 там, або смужки, або ляпухи, коли 50-80 мм. Але в будь-якому випадку, після того, як ви прижимаєте плиту, заповнення повинно бути не менше 70%. Звідки ті, хто розробляє ці технологічні карти, це знає? Давайте подивимось з вами ДБН. Ось у нас ДБН по теплоізоляції будівель. Пункт 5.10. Написано: повітропроникність зовнішніх огороджувальних конструкцій повинна відповідати вимогам згідно ДСТУ. Бачите? Давайте відкриємо з вами ДСТУ, і ми бачимо, що зовнішні непрозорі конструкції житлових і громадських будівель повинні мати отакий показник. Не більше заборонено. Тобто, якщо ви туди запускаєте повітря, то це заборонено. Давайте подивимось з вами на характеристики нашої кладки. І ми бачимо, що кладка газоблоку, тут 200 мм, беремо 400, в два рази краще, але воно все одно в 10 разів гірше нормативного. Газоблок на кладку треба шпаклювати. Без шпакльовки він тупо продувається вітром. Розумієте? Тобто, якщо ви берете одну шарову стіну, шпаклювати потрібно, щоб стіна була тепла з газоблоку. Тому що якщо ми подивимось з вами ПСБ, і ми газоблок утеплюємо ПСБ, да, у ПСБ, бачите, який низький показник? Але ж 103 тисячі лайків для того, щоб там залишити повітря. Розумієте? Ви розумієте, що в пустоті нема значення, заліпили ви знизу чи не заліпили. Якщо ви залишили оцю пустоту, там утворюються конвекційні потоки. Що таке конвекційні потоки? Це коли там, де газоблок, повітря нагрівається, тому що йде тепло від будинку, а там, де пінопласт, воно охолоджується, тому що там вулиця. Іде отакий от рух повітря.
Розумієте? Іде перемішування шарів, тобто біля стінки нагрілося, біля пінопласта охололо. І випав конденсат. Тому в технологічній карті ніякі зазори не допускаються. Навіщо нести таку ахінею? Ви з гузду поз'їжджали чи що? 103 тисячі лайків. Ви знущаєтесь чи що? У вас взагалі нема причинно-наслідкового зв'язку. Ви не можете норматив відкрити, технологічну карту відкрити. Кого ви слухаєте? Ви ж подивіться, що пишуть. Зазор тільки знизу, тепло вверх іде. А звідки там тепло? Мені сказати, ви можете? От звідки там тепло береться? Воно ж від стіни ж береться? Від газоблоку? Воно ж не з вулиці береться, ж правильно? Щілина ж на вулицю залишилась. Так з вулиці звідки тепло візьметься, щоб воно вверх пішло? Тобто його стіна повинна, щоб нагріла, ж правильно? І там герметично. Як може бути герметично? Якщо ПСБ має парапроникність, має технологічні пори, коли там утворюються конвекційні потоки і у вас іде перемішування цих шарів, як це вважається герметичним? Це не герметично. Якщо ви відкрили пляшку з пивом, вона вже не герметична. Все, пиво видохлось, воно вже не смачне, вибачайте. Чуток думай. Хлопці, да треба гарно думати перед тим, як лайки ставити. Ви ж думаєте, що ви дивитесь? Я ж сказав, що зверху зазору. Я ж не казав, що зазор зверху залишати. Це жах. Друзі, це жах. Це просто жах. Це просто показник, вибачте, це показник якоїсь просто неадекватності. У мене все. Робіть, що хочете. Мене єдине, що радує, да? Що от серед цих от 103 тисяч лайків мого там немає. Я дуже щаслива людина, що я свій будинок будував сам. Що там ніхто із вас 103 тисяч до нього не прикоснувся. Я вам дуже вдячний, що ви мені навіть ніяких парад не давали. Жах.